Днями у Києві в готелі «Опера» відбувся семінар «Медфокус дерматології» на тему «Висипи на шкірі. Як ефективно діяти у междисциплінарній команді?». Його організаторами стали Міжнародний європейський університет, проректор науково-педагогічної роботи та післядипломної освіти, професор, доктор медичних наук Світлана Доан та партнери Вишу, Майдьом та Юніверсум Клінік. Семінар зорієнтували на новий формат, який включив у себе дискусії, обговорення, презентації, рішення від фахівців. До основної частини семінару увійшли презентації від вузьких спеціалістів, поради сімейному лікарю при висипах на шкірі від педіатра, імунолога, онколога, дерматовенеролога. Також учасники обговорили з лікарем загальної практики клініки Юніверсум ефективність комунікації з вузькими спеціалістами щодо питань висипів на шкірі. Ви зібралися на захід, важливу тему будете обговорювати. Це, наскільки я знаю, дерматит, так, і алергічні реакції. Висипи, да, висипи, які можуть зустрічатися в практиці сімейного лікаря. І тема сьогоднішнього нашої зустрічі – це саме комунікація між лікарями суміжних спеціальностей для координації, скажімо так, маршруту пацієнта, звідки, куди він повинен йти, які обстеження йому потрібно робити для того, щоб не було зайвих кроків. Я, як інфекціоніст, буду говорити про те, які помилки я бачу у веденні хворих з інфекційними хворобами. Вони стосуються того, що більшість лікарів хочуть всі інфекційні висипки втиснути в три захворювання, хоча їх набагато більше. Які це захворювання? Це кір, краснуха або скарлатина. Таке враження, що ніби більше захворювань ніяких ніхто не пам'ятає інфекційних. Лікар може не розпізнати і не вгадати, яка саме інфекція у пацієнта. Але потрібно визначитись, чи він має втрутитися, чи не має втрутитися, тому ми маємо пам'ятати про червоні прапорції. Коли ми не поставили діагноз, але з хворим нічого не сталося і все пройшло самостійно, це одна історія. А інша історія, коли через те, що ми вчасно не поставимо діагноз і не призначимо лікування, це може нашкодити. Про що ви будете, власне, розповідати? Загалом, це питання дуже актуальне. На жаль, от ті військові дії, та війна, яка відбувається на території нашої держави, вона негативно впливає не лише на психіку людей, не лише на нервову систему людей, а і на шкіряні захворювання. Загострюється захворювання у людей, які мають хронічні захворювання шкіри. Багато людей отримують нові захворювання, пов'язані із дерматологією. Дерматологічні хвороби лікуються тривало, тяжко. І потребують дуже багато уваги. І я сподіваюся, що сьогоднішній захід дасть відповіді на багато питань, пов'язаних із лікуванням дерматологічних захворювань. Що ви особисто можете порадити людям, які зараз мають певні проблеми, пов'язані із шкірою? Ну, а власне, сьогодні я беру участь у цьому заході як лікар, який є первинною такою відправною точкою в діагностиці якихось проблем зі шкірою, так як пацієнти в першу чергу звертаються до терапевтів, до сімейних лікарів. Тому цей захід є корисним для мене, як для фахівця, і він мені допоможе поліпшити мою комунікацію з колегами, багато підчерпнути інформації від них і, власне, поділитися своїми випадками, своїм досвідом. Що я можу людям порадити? Звичайно, не займатися самолікуванням. Це найболючіше, мабуть, що є в медицині і, власне, в кожного спеціаліста, і звертатися до лікаря вчасно, не займатися самолікуванням, не користуватися порадами інтернету чи сусідів, а все-таки звертатися до фахівця. Власне, це є ключовим в діагностиці і в правильному лікуванні, вчасному лікуванні. От зараз війна, і люди постійно перебувають в стресі. І шкіра, вона, ну, в першу чергу реагує на це. Які захворювання можуть бути пов'язані із цим, і що людям робити в такому разі? Враховуючи те, що шкіра і нервова система в нас мають однакове ембріональне походження, ви дійсно праві, що в умовах стресу, в умовах війни захворювань шкірних стало набагато більше. Це, в першу чергу, стрес-залежні дерматози, доволі поширені, такі як, наприклад, соборейний дерматит, псоріаз. Але в той же час, за рахунок того, що на фоні стресу знижується загальна активність організму, знижується імунітет, збільшується і кількість різних новоутворень шкіри, як доброякісних, так і злоякісних. Тому в таких умовах бажано
звертатися до лікаря своєчасно. Це найважливіше. Як часто ви проводите подібні заходи? Ми, Міжнародний європейський університет опікується безперервним професійним розвитком лікарів. Він проводить різного формату заходи: і медфокус, медермовойс, абетка шкіри. Тобто ми шукаємо той формат, який буде корисним для якогось лікаря. Хтось може приїхати на велику конференцію, де можна поспілкуватися офлайн. А хтось полюбляє навпаки, під час якоїсь такої технічної роботи включити і прослуховувати певні лекції. Тому наша саме задача Міжнародного європейського університету і наших партнерів компанії NewVivo – це знаходити нові форми навчання лікарів.